Програма «Нарада» в ефірі Першого міського. Я вітаю вас. Сьогодні гості нашої студії – це заступник директора громадської організації «Інститут управління знаннями» Павло Поварко. Доброго вам вечора. І заступник директора з виховної роботи навчально-реабілітаційного центру «Сузір'я» Олена Спіцина. І вам добрий вечір. Добрий вечір. Ми сьогодні будемо говорити про працевлаштування людей, які мають порушення слуху. Так, у нашому місті спеціальні навчальні заклади, де навчаються такі люди, і культурно-розважальні заходи також для глухих у місті Кривому Розі. Перше питання вам, перед тим, як перейти до розмови вже з колегою, з Павлом, питання вам перше. Розкажіть, будь ласка, от про реабілітаційний центр «Сузір'я», так? Що це за центр такий? Унікальний. Досить унікальний. В нашому закладі здобувають освіту та отримують комплексну реабілітацію. Ну, я скажу, для мене найчудовіші, найталановитіші учні нашого міста, і не тільки нашої області. Головне завдання центру є надання освітніх послуг дітям з особливими потребами, зокрема, дітям з порушеннями слуху та дітям з тяжкими порушеннями мовлення. І надаємо, здійснюється їх комплексна реабілітація. До речі, нашому закладу в цьому році виповнюється 80 років. І за свій багаторічний досвід роботи заклад здобув неабиякий досвід, на який відомий на всю Україну. Одним з головних досягнень, вагомих досягнень, є те, що в закладі працюють 5 нечуючих педагогів, 2 з яких є випускниками нашого центру. Головним завданням, як я вже казала, є надання освітніх послуг та комплексна реабілітація наших вихованців. Але невід'ємною складовою частиною всього освітньо-реабілітаційного процесу є виховний процес, основним завданням яких є соціалізація дітей з особливими освітніми потребами в соціум, з чим, на мою думку, ми непогано справляємось. І як результат, яким чином ми це робимо? Ми тісно співпрацюємо з громадськими організаціями, а також з позашкільними закладами, в яких наші дітки займаються в спортивних секціях, займаються заняттями за інтересами з дітками, з звичайними дітьми. І здобувають досить такі високі результати. Ну, так, наприклад, приблизно 3 роки тому на базі центру «Фортуна» почала функціонувати спортивна секція за участю наших дітей. Це змагання з секція з велотуризму. І як результат, учні наші, на чолі тепер нашого директора Анатолія Олександровича і на чолі з майстром спорту України Ярославом Іванченко поїхали у туристичний поход, спочатку мальовничими Карпатами, по Західній Україні. В минулому році вони відвідали Угорщину та Венгрію. І як результат отримали 2 місце на всеукраїнському конкурсі велосипедних походів. Це був перший такий конкурс з залученням дітей з порушеннями слуху. Також одним із етапів соціалізації наших дітей є легка атлетика. Теж наші діти здобувають високих досягнень. Вони займають перші місця, призові місця як на обласному рівні, так і на всеукраїнському рівні. Цікаве в цьому році стало те, що на базі нашого центру відкрита перша в Україні інклюзивна кіношкола завдяки благодійному фонду «Студія свої». І тепер ми вже знімаємо свої ролики, є в нас такі здобутки. І в цьому місяці наші учні їдуть до міста Києва приймати участь у фестивалі. Кінофестивалі. Ось. Живуть таким багатим культурним життям, багатим. Я бачу, так. А якого віку, скажіть, у вас діти? І чи є дорослі, наприклад, в центрі Сузір'я? Ну, у нас дітки навчаються з 1 по 10 клас. Тобто самі дорослі, це нам 17-18 років. Вони здобувають загальну освіту. А, наприклад, чи проходять реабілітацію дорослі в вашому центрі? Ні. Ну, якщо якісь порушення трапляються? Ні, лише діти. Угу. У нас загально заклад, освітній заклад. Ну, давайте пізніше поговоримо взагалі, як відбувається от виховний процес, так, ви розкажете про, про нього. До Павла переходимо, так. У нас тема працевлаштування людей, які мають порушення слуху в нашому місті, в Кривому Розі. Я так розумію, що не просто далеко влаштуватись на роботу таким людям, да? Але є відповідні програми, так?
А есть небольшие сдвиги, да, в этом направлении, вот, благодаря вот, тоже работе нашей общественной организации, благодаря нашим общим знакомым, с которыми мы коммуницируем, знакомимся, общаемся, благодаря тому, что вот есть некая активность, да, сотрудничество, мы выставляем некие ролики там, в социальных сетях, и бывает, работодатели смотрят, что глухие люди, по сути, внешне они не отличаются никак, да, ну, в обществе нелегко определить, где слышащий, где не слышащий. Вот. И работодатель бывает предлагает, выходит с предложением устроить глухого человека к себе на работу, ну, попробовать. Ну, многие с этим не сталкивались, для кого-то это первый раз, и они видят реальную возможность трудоустроить глухих. Например, один из таких, скажем так, лидеров, да, по трудоустройству в Кривом Роге глухих людей, это компания «Виконда». Там через эту компанию прошло очень много глухих людей. Сейчас там работают глухие люди. Сейчас как раз сезон начинается, когда люди заказывают много окон, да. И в компании «Виконда» глухие, они социализируются там. То есть там есть уже на протяжении 2 лет мы с ними сотрудничаем. Получается, что они там, есть даже некий карьерный рост. Да? Допустим, если человек там устроился грузчиком, да, он работает, но если у него есть желание работать, он ладит с коллективом. Показывает результат. Да, и что интересно, что в компании «Виконда» очень дружный коллектив, и нет такого, что там глухих там унижают, либо как-то особо к ним как-то неуважительно. Довольно-таки толерантное, да, отношение. Если возникают какие-то вопросы, как и в любом, да, коллективе, то они обращаются ко мне, мы приезжаем и решаем любую ситуацию. Я так розумію, що і ваша громадська організація, і ваш інститут управління знаннями, він допомагає, так, знайти таким людям работу. Да, вот, например, генеральный директор «Виконда» Евгений Карис, да, взял на себя такую ответственность, да, ответственность брать таких вот людей на работу. И показывает практика, что они ничем не отличаются, то есть даже зарплаты есть глухие, зарабатывают больше слышащих. Главное желание работать. То есть мы их там не жалеем, мы не подчеркиваем их, да, там, инвалидности, там, то, что у них там есть порушение слуху. Мы, скажем, интегрировали их в общество, а это уже их дело, как они будуть розвиватися в цій компанії. Переходимо знову до пані Олени. Розкажіть, так, яким чином відбувається, як я вже зазначав раніше, оцей виховний процес. Ну от з 1 по 10 клас, так? Так, у нас є на цілий рік запланований план, згідно якому ми займаємося саме от частина виховна в нас. Спочатку робочого навчального дня діти йдуть на уроки, як і всі діти. У нас там у молодших класів менше уроків, у старших класів більше уроків, а після уроків в них йде реабілітаційний процес, тобто вони проходять комплексну реабілітацію, і під час якої ті дітки, які не залучені в цей момент до реабілітаційного процесу, займаються у гуртках, секціях та спортивних секціях. Деякі є на базі нашого центру. Деякі вони їздять або з тренерами, або з фахівцями саме з цього виду змагання, бо гуртка їдуть в гурткові до США, в різноманітні гори світ, наприклад. Активне спортивним життям. Так, спортивне життя у нас досить активне, так. А от ви сказали комплексна реабілітація, так? Якщо більш детально про це говорити, що це може бути? Що воно собою являє? Наші спеціалісти навчають діток, наприклад, з порушеннями мовлення, вони їм допомагають вимовляти правильно всі звуки, букви, допомагають їм, діткам з порушеннями слуху, допомагають також їм вимовляти звуки, тому що важко людям з порушеннями слуху у соціумі, і вони їм допомагають в цей соціум спокійно війти, щоб вони могли і висловити свою думку, і якимсь чином себе захистити. Ну, я знаю, що центр Сузір'я, він взагалі не тільки в Кривому Розі, він один з найвідоміших в області, що як мінімум, то й в Україні, правильно? Є таке. І за відзнаки, за свої заслуги, дійсно гідний називатись. Дякуємо, дуже приємно.
Они также проходят курсы тоже по изучению жестового языка. Так, да? Вчитель жестового, у нас є спеціальний предмет, українська жестова мова, і вчитель, яка є сама з порушеннями слуху, вона веде цей уроки жестової мови для і для батьків дітей, і для бажаючих, хто за бажанням може приходити до нас до центру і вивчати жестову мову. Також дуже корисне заняття. І плюс, да, то, що носитель язика являється і преподавателем жестового язика. Спеціальні навчальні заклади, де навчаються люди з порушенням слуху, ну, в тому числі це і сузір'я, які от ви ще знаєте. А, є ще на Карачунах центр перепідготовки воєнослужащих, там робочі спеціальності, там вони готують токарей, там малер, штукатур, поваров також готують. Там на базі цього закладу, да, там есть переводчик жестового языка, который каждый предмет он переводит на жестовый язык. Поэтому обучение проходит комфортно, они всегда набирают ребят и потом также их трудоустраивают. Вот. И что касается Виконда, если вернуться, да, то так как оно является социально ответственным предприятием, мы с командой подготовили специальный ролик. Мы можем зараз его показать. Да, мы можем так посмотреть. И там буду, я буду говорить на жестовом языке, что-то может непонятно, я потом расскажу, о чем я там говорил. Перекладайте. Так, будь ласка, покажіть нам, наші шановні режисери, цей відеоматеріал. Отож, повертаємось до студії. Переглянули цікавий такий відеоматеріал і, будь ласка, нам розшифруйте. Мої коментарі, да. Ну, в кінці було моє приглашення на роботу для глухих людей.
Мы приглашаем не только из Кривого Рога, это по всей Украине, мы обеспечиваем жильем таких людей. Вот. Но если кто вот не понимает или первый раз увидел вот там, жестовый язык и хочет научиться, мы до этого говорили, да, что вот есть центр Сузирья, там у них проходят на регулярной основе курсы жестового языка. Кстати, это платно или бесплатно? На безоплатной основе можно обратиться. Вот. По поводу ролика, мы видели, что вначале парень сталкивается с непониманием от работодателей на одном месте работы, на втором, на третьем, и вот на предприятии Виконда он находит понимание. Ну, это в реальной жизни так и происходит. То есть, ребята приходят. Багато хто влаштовується з таких людей на роботу, підтримки ніякої немає там, так, і нічого у них не виходить. Їх просто не розуміють, елементарно не розуміють. Саме за того, що їх не розуміють. Часто такое происходит. Есть предприятия, которые у нас тоже, вот Ашан, опять же, социально ответственно не берут на работу людей. Некоторые вот компьютерные сервисы, IT-сервис. Вот сейчас в компании, рекламная компания «Вертикаль», ЕС. И там такая философия. Там тоже глухой работает, да, человек. То есть вот так где-то точечно, ну вот самое масштабное это Виконда, да, но и точечно тоже ребята готовы брать, ну, малый бизнес тоже готовы брать ребят на работу. А там Метинвест, да, также принимает ребят, они там, по-моему, обрубщиками, да, работают. Багато наших выпускников саме на Метинвесте працюють. А чи проводятся вот такие работы в плане от якогось знаходження спільного знаменника, так, с роботодавцами, от саме от вашого інституту чи, наприклад, інших організацій, то вони домовляються з роботодавцем? Хто? Ну, общественные организации? Да, такие, как вы, например, но, допустим, ваши. Я могу только говорить за свою общественную организацию. Вот, и благодаря, опять же, если это большая работа фандрайзера, да, то есть мы много ходим, много знакомимся, нетворкинг, да, развиваем сеть знакомых. Вот, например, я познакомился с человеком, который держит заправки в Киевской области, КЛО фирма. Они по Киевской области принимают глухих людей. У них два человека работают в Броварах и Киев. Но проблема в том, что о них никто не знает. То есть нет человека, который бы пришел и сказал: давайте я о вас расскажу, о том, что вот вы такие социально ответственные. Кстати, нам сегодня на моем YouTube-канале выйдет ролик с Киева и Броваров. Я на выходных потратил свое личное время, съездил, снял. Записал. Да, записал и даже интервью записал с этими ребятами. Дякую. Переходим до... Пані Олене, розкажіть, от які з майбутніх заходів так ви плануєте організувати найближчим часом? Найближчим часом це ось наприкінці травня місяця наші учні приймають участь у чемпіонаті України з легкої атлетики у місті Одесі та у Харкові. Також планується туристико-спортивний велосипедний похід. Ми так плануємо або Польща, або Болгарія, але це ще в роздумах, ми ще вирішуємо, куди краще. А також, як я вже казала, участь наших вихованців у міжнародному арт-фестивалі пластичного мистецтва «Без зайвих слів» у місті Києві за підтримки благодійного фонду «Студія свої». І я так вважаю, що це найголовніший наш план – це проведення та участь ДА-фестивалю «Почуй мене», який планується провести, проведення якого планується на вересень місяць, 22 вересня. Це приурочений до Міжнародного дня жестових мов, який зовсім недавно став міжнародним святом. І ми плануємо разом з Павлом наш центр, і буде залучено дуже багато кількість гостей не лише з міста Кривого Рогу, не лише з Дніпропетровської області, а з Києва, зі всієї України. Це такий, ну, можна сказати, всеукраїнський буде фестиваль. Слышащих людей теж ми приглашаємо. Будь ласка, можливо, хтось дивиться. Зараз у нас там дуже мало часу до завершення ефіру. Можете хотели сказать. Бы пригласить на фестиваль, посвященный также и Международному жестовому дню, и Дню жестовых мов. Фестиваль называется «Почуй мене». Мы приглашаем и слышащих, и не слышащих. На фестивале будут работать различные локации, будет концертная программа. Если вам интересен жестовый язык, вы можете выучить базовую основу этого языка. Там будет работать отдельно стоящая локация. Ну и попробовать пообщаться с глухими людьми, скажем так, окунуться в их субкультуру необычную, познакомиться с ними, узнать поближе, что это за люди.
Олена, вам також на останок декілька слів про Сузір'я, можливо, запросити теж. Хотілося б сказати стосовно соціалізації. Саме на цьому фестивалі ми запропонуємо вашій увазі соціальні історії, саме і наших випускників, і людей з порушеннями слуху, які розкажуть про свої досягнення, що неважливо, є у вас слух, немає слуху, ви можете досягти дуже великих висот. Серед нечуючих людей є дуже багато і відомих, і талановитих. І я сподіваюся, що наш центр є таким як базою для здійснення мрій багатьох нечуючих людей. Дуже дякую за участь у нашому проєкті «Нарада». А я нагадаю телеглядачам, що сьогодні ми з гостями студії, це Павло Поварко, заступник директора громадської організації Інституту управління знаннями, та Олена Спіцина, заступник директора з виховної роботи навчального реабілітаційного центру «Сузір'я», говорили про реабілітаційний центр «Сузір'я», говорили про працевлаштування людей з порушенням слуху в нашому місті. Сподіваємось, наш ефір був для вас корисним. На цьому я, Олександр Хрищенко, дякую вам за увагу, бережіть себе.